Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня у меня в гостях за чашкой кофе Петр Васильевич Ворона, депутат областного совета. Более глубоко не будем обсуждать. Петр Васильевич на ладони у людей. Вас хорошо знают люди. Многие знают ваш жизненный путь. Сегодня я вас позвал и пригласил по очень серьезному вопросу. Я знаю, что в ночь с воскресенья на понедельник вы приехали с блокировки торговли с этими пресловутыми странными двумя республиками, как их назвать, ні, очень даже тяжело. Олександр, якщо точно, то я приїхав напередодні сесії обласної ради, яка була 6 числа. 5 числа ми повернулися із зони АТО, туди поїхали на початку місяця. Так? І ми приїхали тільки, може, ми довше були, але приїхали в зв'язку з тим, що відбувалася сесія. На сесії виносилось питання або підтримки блокування, або не підтримки блокування. І, звичайно, ми мали сказати своє слово як учасники цього процесу і як очевидці. Крім того, я хочу згадати хронологію, що перед цим координаційна рада учасників АТО Полтавської області, до якої входить 10 громадських організацій, фактично майже одноголосно прийняла рішення про підтримку блокувальників. І ми прийняли рішення про те, щоб підтримувати хлопців, їздити туди. До речі, зараз вже поїхав третій екіпаж. Ми їздили. Тобто ротація відбувається? Іде ротація. Наступна ротація буде 13 числа, тому хто бажає прийняти участь у цьому процесі, нема питань, звертайтеся. І я вам хочу сказати, що учасники АТО фактично всі підтримали. Підтримали в зв'язку з тим, що перш за все ми дуже переживаємо за результат війни. Це війна. Ми дуже переживаємо за своїх побратимів, які там є і які там за лінією фронту, які є в полоні, яким на сьогоднішній день, на жаль, мало опікуються і робиться мало зусиль для того, щоб визволити з полону. У нас була така мотивація, якщо міністр Насалик зміг поїхати на окуповані території домовитися за вугілля, невже на сьогоднішній день через ряд громадських лідерів, через політиків, не можна поїхати і не домовитися про те, що хлопців випустили з полону, чи це буде обмін, навіть товарний обмін. Ми готові, хай віддадуть там, вибачте, чи горілку їм, хай вони спиваються далі, чи тютюн, чи щось інше, але я би хлопці вернулися додому, тому що їх тут чекають, і вони, там більшість з них добровольці. Що на даний момент відбувається? На сьогоднішній день там хлопці перекривають перш за все залізничні шляхи, через які йде найбільший вантажопотік в результаті торгівлі. І через залізницю і через ці території йде і величезний потік контрабанди. Що таке контрабанда? Це контрабанда товари. І через железну дорогу. Я переконаний, автомобіль. Що там йдуть договорняки і через залізницю це все йде. Без сумніву, це великі такі партії. Якщо влада сьогодні займається торгівлею, то я не викликаю, в мене не викликає сумнів, що вона може займатися і контрабандою, я думаю, що займається. Влада займається контрабандою. Скільки примірно чоловік? Я зрозумів. Скільки примірно зараз чоловік знаходиться там? На сьогоднішній день там до десятка блокпостів, ми їх називаємо редути. Це на різних залізнодорожних путях. Розгалуженнях залізничних доріг. Так. Так. І там, де ми були, там знаходилося постійно не менше 50 чоловік. Це в одній точці? Так, в одній точці. На кожній точці? Потім ми їздили в Константинівку, хлопцям треба було допомогти. Зараз у Торезі, в багатьох точках зараз стоять редути, які блокують залізничні пости. Петр Васильович, я не економіст. Ми були в Бахмачі. Так. То от в Бахмачі було більше 50 чоловік. Понятно. І там люди постійно приїжджають, так само вахтовим методом. Я не економіст, я не політик, я пересічний громадянин, як то кажуть. Да? Без українського язика вже не можемо жити. Нужні слова знаходимо тільки в ньому. Мені просто цікаво, третій рік происходит то, что происходит. Назвать это войной, государство отказывается называть войной. Называть АТО невозможно, потому что АТО так долго длиться не может. Просто общество на данный момент разделилось на два лагеря. Одни за блокировку, вторые против блокировки.
С каких порывов, с каких позиций лично вы поехали туда? Из каких-то экономических соображений? Вы как государственный муж, тут скрывать нечего. То есть все-таки вы депутат определенного уровня, у вас есть серьезное образование, вы слишком много знаете, очень много знаете. И на основании чего все-таки вы поехали? Что вас толкнуло, кроме гражданского долга? Холодний расчет, цинічно, якщо підійти до цього. Якщо підійти цинічно, то я виділив би дві тези моєї відповіді на ваше запитання. Перше. Я переконаний в тому, що влада просто боїться панічно Росії. Сьогодні при владі ті люди, які не можуть приймати і серйозно відповідати за відповідальні свої кроки. Вони повинні приймати серйозні кроки по забезпеченню безпеки країни. Розумієте? А таке враження складається, що влада панічно боїться Росії. Треба боятися засудження свого народу, гніву свого народу, а не сусідньої країни. І багато хлопців говорять, що якби в певні періоди війни була влада, дала відповідні команди, то Крим був би наш однозначно, можливо, були проблеми з Севастополем. І були добровольчі загони, які повністю визволили були території міста Луганське, які вже заходили у Донецьк. Але чомусь Генеральний штаб їм давав команду повернутися назад. І розумієте, в середовищі атошників, в середовищі військових оці думки і оці теми і оці розмови про невпевненість, а можливо навіть ворожу налаштованість деяких військових керівників, вони ходять. Розумієте? І через те багато хто пояснює, що війна тягнеться 3 роки. Це війна. Це гібридно-російсько-українська війна, яку навіть наша влада боїться визнати війною, а ті території окупованими. І друге, що мене побудило? Ну, звичайно, можна говорити про патріотизм і так далі. Ну, по-перше, я і починаючи із 90-го року, коли війшов у політику, вступив у Луганську ще в Народний рух України, я жодного разу, крім революції на граніті, не пропускав цих подій. Я вважаю, що це мій однозначно патріотичний обов'язок. А як учасника АТО і в зв'язку з тим, що там дуже багато моїх побратимів, я просто зобов'язаний це робити. Тому я думаю, що більшість хлопців, які прийшли це горнило війни, я менше, вони більше, вони повинні обов'язково не стояти осторонь цих процесів. Тому що це засіб тиску на владу, щоб вони все-таки навели лад на Сході і приймали виважені, але рішучі кроки, щоб це припинити. Ну і третій, моральний, про який я, мабуть, забувся, але саме головне, ну не може наша держава підгодовувати, годувати тих людей, які вбивають наших громадян, вбивають наших воїнів. А так і є. Якщо ми туди відправляємо продукти, якщо ми їм даємо роботу, то їхні податки, ці продукти, гроші, які вони там заробляють, вони йдуть на оплату армії Лугандону і, звичайно, перш за все, на закупівлю боєприпасів і так далі, і так далі. Розумієте, як це можна робити? І дуже багато громадян говорять так, що ця війна нам не потрібна, давайте ми їх відгородимо, оголошимо окупованою територією, і хай вони самі спробують пожити і подивитися, що з цього вийде. Розумієте, Крим, я думаю, що багато вже знають, яка там ситуація, так само там. Петр Васильевич, ну вы так жестко власти отзываетесь, но мы знаем, что на сегодняшний момент вы депутат и во фракции провладной. Есть какие-то внутренние переживания, что власть вас каким-то образом попытается из политики выкинуть? Вы знаете, я абсолютно не переживаю за те, що буде в мене цей мандат представницький чи не буде. Це в мене 4-те скликання. Я перший раз зайшов у владу від такої від провладної партії. Чому я опинився в списку ББВ? Тому що Віталій Кличко, який став на чолі партії «Удар», підтримав ББП, і ми зробили спільний похід у владу і в органи місцевого самоврядування. І це я фактично був його протеже, і він говорив, і була певна домовленість, що я очолю список. Я переконаний тим, що я своєю присутністю теж цій партії додав декілька процентів. Да. Тому що на мене, як на людину, яку знають області, певним чином багато людей орієнтувалися. Особливо ті, хто активно приймав участь у Майдані. І сьогодні, я вам скажу, звичайно, я не відкидаю, що я певним чином несу відповідальність за дії тих людей, які сьогодні війшли в цю фракцію. Ви лічно не боїтесь на себе брати? І мені дуже соромно за дії багатьох.
Ви розумієте? Соромно. І якщо вони мене виключать з фракції, Боже, я не буду переживати, я буду тільки радий, якщо чесно. Хай виключають. Але виключають за які дії? За ті, що я зараз роблю, за те, що підтримую блокувальників, чи за те, що із трибуни обласної ради говорю правду про владу. Що вона сьогодні в основному національно кастрована, що вона не робить рішучих дій по наведенню порядку. Я імпотентний, називаю його, вона, вже кастрировали. Так, що вона, наприклад, на сьогоднішній день в значній мірі співпрацює з криміналітетом, тому що ми бачимо, що відбувається на теренах Полтавської області. Розумієте? І тут, якщо за це буде виключати, без питань. Я за це не переживаю, тому що мені набагато важливіше це людям дивитися в обличчя без сорому і відповідати за кожне своє слово, свій чинок в сесійному залі обласної ради. Інтересно, як ви прокоментуєте, є в кулуарах обласної ради такі розговори, БПП ділиться на ряд груп. Група одна, вторая там. Я переконаний, що БПП є дві групи. Одна група, яка налаштована проукраїнськи, має совість, а друга група це група Бариг, яка прийшла для того, щоб свідувати перш за все свої інтереси. Ділять намного складніше. Ну я услышав недавно буквально інтересна фраза. Група Петра Ворони. Я говорю, хто в нього входить? Петр Ворона. И все, как вы это прокомментируете? Вы все-таки себя рассматриваете отдельно, потому что я часто вижу и по голосованиям, вы жестко держите свою позицию, не обсуждая ее с кем-то, особо не углубляясь в чьи-то размышления, какие-то там публичные, кулуарные. Вы знаете, проблема в том, что я прийшов, не проблема, а моя перевага, я прийшов служити громаді і людям. Я це роблю вже на протязі, починаючи з 2002 року. У мене ніколи не було бізнесу. Я займався або наукою, або викладацькою роботою. Мені нема чого лобіювати, крім людських інтересів. Крім інтересів моїх колег, які працюють в бюджетній сфері, лікарі, медики і так далі. І тому я вільно себе почуваю. А ті люди, які зайшли з метою трошки іншою, щось урвати для себе, якийсь капітал освоїти, там, зайняти якісь посаду, розстати людей на якісь ключові позиції, забрати там чи перехід, чи якийсь кусок земельної ділянки під себе, то це їхні проблеми. І таким чином, я вам скажу, у фракції є група людей самодостатніх, які довгий час працюють у Раді і працюють на громаду, а є такі, що от прийшли щось отримати. Що з ними робити? Більше дивитися, як вони працюють, і зробити їм обов'язково оцінку на наступних виборах. Це люди повинні дивитися і визначатися. Депутат обласної ради Петр Ворона, у нього є округ свій? Я закріпився, як я очолював партійний список, але я не став, ви знаєте, ні головою, ні керівником фракції, тому що я зустрічався в Києві із президентом. Перед виборами голови обласної ради Біленького, вони мені сказали, що Петро Васильовичу, ви не пройдете, за вас там відмовляється голосувати люди від Капляна, там інші, через вашу позицію. Кажу, ну я радий, що я вам не підходжу, ну це ваша позиція. Розумієте, і я закріпився за округом, це Щербанівська і Субранівська сільська рада. Я працюю в межах цього округу, там, де я проживаю. Тому що Довожиться мені далеко, я там вже не можу так часто бути, а тут я живу, тому я працюю. Я часто я буваю на сесії в Щербанях сільської ради, я спілкуюся з головою і з Ігорем Степановичем. Я спілкуюся з Богатарем, який є, це сільський голова Субранівки, який є моїм студентом, бо я викладав в Харкові академії держуправління, він якраз навчався. Тобто у нас є такий зв'язок, я намагаюся їм максимально допомагати. Супрунівці, оця ж Супрунівка багато. Діло в тому, що в Супрунівці, я знаю, у людей, ну, є проблеми у місцевих депутатів по мелочах. Я знаю, що у місцевих депутатів є проблеми в стосунках з головою. Так. Да. І там ця проблема, вона давня. Тому я думаю, що найближчим часом я буду проводити більш такі тісні зустрічі і говорити про це. Можна к вам обращатися з цим? Я планую їхати на сесію на найближчу. Я не був у Супрунівці на сесії сільської ради, обов'язково поїду. Петро Васильович, у мене просьба, мене з собою візьмете? Ні. Сообщите. Нема питань. Поїдемо разом. Я хотів би вместе з вами, тому що є там активні депутати, які намагаються щось робити, але в відповідь вони отримують
Ну, мягко говоря, оскорбление. Это не прямым образом, а косвенно. Це через... Це за Олену Боровик, мабуть, говорити. І за неї теж. Да, вона дуже активна, відповідальна жінка, намагається щось змінити. Є проблеми в стосунках. Просто смотриш там, ну, то школьний автобус, у них була проблема. Це достатньо проблемно. А як ви бачите, як депутат Петр Ворона на своєму окрузі максимум робить, чи все-таки... Ні, депутат Петр Ворона на своєму окрузі, на жаль, робить ще недостатньо. Робитиме більше. Ну, я вам скажу, це в зв'язку з тим, що і в мене в житті такий період, я ще скинувся дуже багато в наукову і викладацьку роботу. Розумієте? І це для мене новий округ. Я теж його вивчаю. Якщо я в Ложиці знав фактично половину населених пунктів людей, з населених пунктів, і більше знав по імені, по батьку, то зараз я фактично вивчаю. Але я думаю, що до завершення каденції дуже гарно знати, максимально буду працювати. Просто це, я, чесно говоря, не знав. Я задав вопрос. Це недавно відбулося. Справа в тім, що це теж було, я подавав на регламентну комісію пропозиції, що треба людей, депутатів обласної ради, обов'язково закріпити за тими округами, які залишилися, я б так сказав, незаймані. Що це означає? Ну, без депутатів. Там, де депутатів не обрали, не зайнятими. Я просто знаю, поймете... Наприклад, Диканський район не обрав депутата. Да, з Полтавського району по мажоритарці був обрана тільки одна людина. Тому я сказав, я тут живу, давайте я тут. Я знаю просто, да, я і сам не гнушаюсь. Со всей області к вам обращаються люди, практично, но все-таки есть где-то округ, и все-таки в первую очередь, я думаю, ну, депутат там, должен опікуватися, да, максимально, доносить свою роботу туда. Скажите, как вы смотрите, немножко такой вопрос, есть у нас Решетиловка. В какой-то момент я подумал, что областной центр скоро Решетиловка станет. Все-таки областная рада в силу сложившихся обстоятельств максимум усилий прилагает на Решетиловку. Правильно ли я это вижу? З боку менеджменту і етики державного управлінця це не є етично, хоча це не суперечить закону, але це не є. В рамках закону я нічого не в рамках закону. Це не є дуже етичним. Голова, там заступники, перші заступники голови обласної ради, голови адміністрації, звичайно, не повинні акцентуватись на цьому. Вони в зв'язку із зайнятими посадами повинні максимально рівно розподіляти і ресурси, і повноваження для цього. На всі райони, на всі населення. Ну, просто смущає. Я знаю некоторих депутатів обласної ради, які вже починають переживати. Якщо коли я працював заступником голови обласної ради, то мене б ніхто зараз не має права звинувачити в тому, що для Ужицького району я ще виділив значно більше, ніж для інших. Не пам'ятаю, я не можу цього говорити. Я намагався, щоб Ужицький район отримував менше, тому що завжди Ужицький район отримував менше, ніж інші райони. Він вважався депресивний, далекий, йому ніхто не приділяв увагу. Тут мені Олександр Масенко допомагав, ми так діяли синхронно з ним. Ну, а витягати із інших районів і максимально давати якісь преференції, цього робити не можна. Це некоректно і неетично. Несправедливо по відношенню до інших громад. К остальним, я ж говорю, депутати вже за свої круги починають говорити, подожди, туди все льється, що-то відбувається, а у нас як би тишина. Як ви об'ясните формулировку «цінності Майдану»? От за що стояли? Цінності Майдану, перш за все, це демократичний європейський шлях розвитку України і справедливе суспільство. Справедливе суспільство для мене – це справедливі суди, це рівність, це справедливе відношення до людини, дотримання її прав і свобод. Для мене ще рівності Майдану – це національно-патріотична складова. Україна повинна бути українською державою. Своїми піснями, мовою, традиціями, культурою, історією. Для мене це важливо, тому що я вважав все життя своє таким націоналістом, консерватором. Хоча я вам скажу, після війни в мене, мабуть, щось цьому надмомилося. Коли я бачив хлопців, які патріоти до глибини своїх кісток, але російськомовні, то в мене виникало питання, а хто з них більше патріот, я чи вони? Тому що їм 20 років, а мені 50. 50 років я маю статки певні, я маю трьох дітей, я маю вже внука, я залишив за собою слід, а вони не побоялися прийти такими молодими і не побоялися за своє життя. Я так іноді навіть задумався, чи я зумів би свої 20 років так поступити, як вони.
Розумієте? Тому для мене сьогодні іноді, знаєте, от таке є уявлення, що все-таки українська нація, вона є поліетнічна. Да. І треба, і сьогодні ці молоді люди російськомовні, вони це доказали. Але жоден з них, повірте, жоден з них слова не сказав проти української мови, культури. Ніколи в житті. І не скаже. І не скаже. Я скажу вам, що згодом все стане на свої місця. Україна буде українською, з українськими цими речами, але хотілося, щоб кожен українець обов'язково знав англійську і російську. Знати треба. Англійська мова – це мова міжнаціонального спілкування. Мірового масштабу. А для того, щоб знати свого опонента на сьогоднішній день ворога, треба знати його мову. Треба знати його культуру, треба знати його звичаї. І тим паче, я не вважаю, що російський весь народ, він ворог української держави. На сьогоднішній день ворогом є верхівка кремлівська, особливо пан Путін і його оточення. А російський народ, все-таки є велика надія, що він колись призріє. І серед росіян є багато унікальних людей, які сьогодні стали і виставили на захист України. Повірте, коли в 14-му году я із Новосибірська отримав матеріальну допомогу, бойцам. У мене перелом такий в голові був, із Новосибірська. Я, чуєте, я от згадую вислови Басяшвілі, Хеджакової. Потім оці, мабуть, актор Сметанін, чи хто, молодий хлопчина, який знімався, по-моєму, в 9-й роті. Чи, не пам'ятаю фамілію, я примерно пам'ятаю. Пам'ятаєте фільм «Штрафбат»? Да-да-да. Там грав. Він же теж виїхав. А Макаревич, а Юра Недетек. Шевчук. Шевчук. Боже мій, та я захоплений від цих людей. Знаєте, легко бути українським патріотом тут, а ви там попробуйте. Знаєте, в 90-ті роки, коли я приїжджав на зі руху, от рухівці Західної України, та що ви там нічого не робите, таке хлопці? На Західній Україні рухівцем можна бути. А бути в комуністичному оточенні, там, де все фактично в руках комуністів залишалося, це 91-й, 2-й, да. Фактично до 99-8 років, поки да. Була компартія. Каже, ви там попробуйте. Коли живеш в селі, і тобі блокують усе. Усю інфраструктуру, всі надходження, які ти можеш отримати, все. Кажу, тому так само і в Росії. Тому я схиляю голову і захоплені від тих російських патріотів, які сьогодні виступають за Україну, той же Німцов і так далі. І я думаю, що хай буде проклятий цей Путін, який звернувся в Україну. Все-таки ця проблема створена не одною лічністю, а там 10, їх 20, скільки там, оточення його. Ви знаєте, якби ми не були слабкими, якби влада не була слабкими, а діяла рішучіше, не було б цього. Ви знаєте, я вам наведу один приклад. Життєвий свій, як чоловік чоловікові. Я все життя фактично займаюся спортом. Для чого? Тому що вважаю, що мужик повинен виглядати мужньо і бути постійно в формі. Розумієте? Ну, як ви приміняєте фізичну силу, я не раз робив репортажі, це видно відчутливо. Я вам скажу, за останні 25 років, щоб мені хтось сказав погане слово або десь, вибачте, причепився на вулиці, не було такого випадку. Єдиний раз мені прийшлося викидати, вибачте, з тролейбуса п'яного чоловіка, який хомив жінці, намагався там її зачепити. Я попросив, зупинив, ну висадив його. Розумієте? Так само і держава. Якщо ви сильна держава, та не буде до вас ніхто приставати і робити якісь претензії. Не треба боятися показати свої мускули. І треба показати мускули. Обов'язково. Я, ви знаєте, недавно цифри підняв. Держава – це теж як біологічний організм. Так, ви правильно. Розумієте? Тільки він, як би сказати, соціальний організм. Але там є те свої закони, вони теж. Там теж сила. І в міжнародних стосунках теж велику роль грає сила. Сьогодні Україна має сильну армію. Та відберіть хлопців, які стали бойовими офіцерами, які прийшли добровольцями, ставте їх на посади в армії, ставте їх на посади в органах державної влади, просувайте. І це унікальні патріоти, які змінять цю країну. А в мене сьогодні складається враження, що наша держава, наша обласна адміністрація, і уряд, і президент, вони бояться атовців. Вони не бояться цих хлопців. Це люди нової вже формації, особливо молодь, нових переконань, які не бояться нічого. А обласна рада? Але якщо, обласна рада так само, але якщо їх сьогодні, їхню присутність не врахують, вони все одно це покажуть. Це вже нова формація українців. І вони не стануть терпіти несправедливості навколо.
Ніколи не терпітимуть. Петро Васильович. Не за це вони гинули, на це за це вони ще. Петро Васильович, ну обласна рада опять возвращаясь. Ми бачимо, на сцені сидить ряд людей, серед них є ветеран, всіми уважаємий і мною уважаємий Анатолій Ханко. Но я вижу, як він доволі часто терпить. Я вижу, как вы, не выдерживая, там, рвете бумагу, можете бросить и где-то эмоционально высказываете свои мысли. А в Анатолии я вижу... Ну, я его не осуждаю. Он такой, как есть. У меня создается впечатление, ну... Я скажу одну реплику. Мабуть, подводить решительское походжение. Мы с вами поняли друг друга. Скажите, я все-таки вернусь к Майдану. Мабуть, оправдался ли Майдан? От третій год, четвертий год уже пішов. Ви знаєте, часто Майдан називають революцією. Революцією гідності. Це справді революція гідності. Але вона тільки почалася. Революція гідності, і люба революція, вона закінчиться тоді, коли відбуваються кардинальні зміни. Ми тільки поміняли кадри. Це кадрова революція, це кадрові зміни. Справжніх мети і справжніх цілей ця революція ще не досягла. Тому вона продовжується. Вона не закінчилася. Тому сьогодні я б не говорив, чи вона досягла успіху чи ні, тому що вона триває. І це перший етап був? Це був перший етап. Треба було прогнати тих людей, які хотіли узурпувати владу. І я, знаєте, от часто наводжу своїм друзям такий приклад. Коли відбувається шторм, так, на поверхню водойми або на поверху моря, океану піднімається шумовиння, вибачте, з різною нечистю. І з різними там уламками, сміттям і так далі. Це сміття все треба прибрати. Дуже часто так після революції різні негідники захоплюють владу. Розумієте? А ті люди, які робили там революцію, які душою прагнули якісь змін, вони десь залишаються в стороні. Дуже багато таких людей є по областях, по районах і так далі. От сьогодні я бачу таку саму ситуацію. І думаю, що революція продовжиться для того, щоб все-таки зібрати це шумовиння і все-таки привести до влади молодих, патріотичних, розумних, інтелектуально підкованих людей. Як їх відлічити, Петр Васильович? Учитися треба. І нам з вами, і людям усім, всім учитися бачити цих людей. Просто я доволі часто вижу руки. І дуже часто вище. Не куплятися. Чого через вибори ми це робимо? Тож окупляємося. Я розумію, що ми бідні. Я розумію, що багатьом не вистачає там, вибачте, крупи, цукру, аптечок і так далі. Але ж ви розумієте, якщо вас купляють, значить вас хочуть обдурити. Просто не купляйтеся, то що станете ще біднішими, буде ще гірше. І це треба рахувати обов'язково. Ну і знаєте, в мене один товариш говорив так, якщо ти хочеш зрозуміти, яка людина буде далі, подивися, яка вона була до цього. До речі, це казав Віталій Кличко в свій час. Подивися, яка вона до цього була, чим вона займалася. Що не бачили, хто такий Матковський? Віталій боксер. Да. Чи не бачили, яка позиція була у пана Мамая? Так чи ви дивуєтеся, що взимку було нечищене, що люди ламали ноги, били машини, що такий, вибачте, безпорядок був? Чому ви дивуєтесь? Ви ж обрали. Обрали. А як ви відноситесь, доволі часто є така риторика Риги, бувші регіонали, вообще, я не говорю об отдельных личностях, я вообще говорю о людях, которые были в той партии. Где-то кто-то из них остался при власти, где-то кто-то с них работает. Ну, там прошли иллюстрацию, не прошли, я сейчас это не обсуждаю. Среди них, я к чему веду, среди них, я знаю, есть специалисты. Они в той или иной отрасли специалисты. Но они на данный момент не востребованы, либо их просто отторгают, отталкивают. Ну, вследствие такого шлейфа. Я еще раз говорю, я не говорю об о ком-то конкретно. Как вы считаете, можно ли обществу на данный момент специалиста в той или иной отрасли, ну, например, если он хороший токарь, почему не использовать его потенциал? Кадрова політика, на моє глибоке переконання, і я тут згоден був повністю з Віктором Ющенком, вона була будуватися на 3П. Патріотизм, порядність і професійність. Якщо людина має ці три речі, без сумнів треба брати. Дуже багатьох людей у партії регіонів, ну багато хто йшов не для доброї волі. Як свій час комуністи йшли для того, щоб зробити кар'єру, так іноді йшли в партію регіонів. У них вибору не було. Далі. Я не думаю, що більшість людей з партії регіонів на сьогоднішній день або одобряли тоді Януковича,
або, вибачте, абсолютно поділяли його політику. Багато хто відносився дуже насторожено і з великим дуже негативом. Але тоді була така ситуація. Я думаю, що не можна брати владу тих людей, які чинили якісь злочинні, кримінальні, антиправові діяння. А ті, хто займався чисто такою роботою професійною і просто числився, звичайно, їх треба використовувати. Тому що лава запасних, я зараз спостерігаю, класних, фахових людей, дуже-дуже мала. Ну, яскравий приклад, я б не хотів його наводити, ну, разом вже про це говорити. Коли до влади прийшли на результаті збройного перевороту більшовики, то всю Стару гвардію, всіх цих фахівців, вони взяли і використовували навіть в армії. Да, пам'ятаєте, да? І так само лікарів, учителів, викладачів. Да, частина була емігрувала, тому що не витримала цього режиму, а дуже багато вони використовували. Ну, це як аналогія. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день в зв'язку з тим, яка ситуація в Києві, звичайно, треба об'єднуватися всім. Розумієте, всім патріотичним силам для того, щоб витягти, вибачте, от країну із такої економічної і політичної, я не буду сказати, клоаки, те, що зараз є. Як ви думаєте, довго це ще буде продовжатися? Залежить від нас. От Демідовича, від Демідовича, від ворони, від кожного українця, який є навколо нас. Знаєте, я вчора із Миколи Іванович Стебаненком розмовляли. Він мій земляк, і у нас такі гарні приятельські стосунки. Ми обговорювали виступ Івана Малковича під час вручення премії Шевченка. Я, до речі, просив би, щоб більшість українців і взагалі людей послухали, як він говорив. Я не слухав. Спасибо за рекомендацію. Я сказав таку фразу, кажу, що інтелігенції треба не сопіти, справжній український інтелігенції, а говорити. Бо ми дуже сопимо від позору, знаєте, соромно там за когось, або від образи, або від злості. Не треба сопіти, треба говорити, треба висловлювати свою точку зору, щоб інтелігенція була провідною верствою. І на сьогоднішній день українська інтелігенція, учасники АТО, молодь, яка інтелектуальна, проєвропейська, інші, в Україні є критична маса людей, які можуть змінити цю країну. Вона є. Нету лідера? Ну, можливо, так. Можливо, ще не використався лідер. Але коли почнеться процес продовження Майдану, а я на сьогоднішній день я щось вже не маю сумнівів. Сьогодні влада, на жаль, вона не чує людей, не бачить, що відбувається. Вони живуть в якомусь своєму мірі. Після відвідування блокпоста, після того, як я там поспілкувався, подивився на хлопців, побачив, які у них заряди, як у них горять очі. Я переконаний, що процес змін все-таки буде більш радикальним. Якщо влада цього не зрозуміє і не піде їм на зустріч. Терпіння. Я, ви знаєте, я другий раз вспоминаю русську... Вони показали декларації свої електронні. І нічого від цього не змінилося. Половину треба просто пересажати. Жодна половина з них не може доказати, звідки взяли статки. Під час війни деякі посадовці купляють той Mercedes-Benz, той шубу за 200 тисяч, пистолу жінці. Вибачте, це глибоко морально. Іде війна. Якщо ти можеш максимально щось допомогти, якщо не участю, якщо ти свого сина не послав, сам не пішов, так грошима допомагай. Розумієте, я вважаю, що коли навколо чума, хвороба, а ти влаштовуєш бенкет своїми покупками, це аморально. Але вони це роблять. Розумієте? Це що, еліта? Ні, це не еліта. Це бариги, які є зараз при владі. І це, звичайно, є велика проблема українського суспільства. Але в українському суспільстві на сьогоднішній день багато людей, порядних, відповідальних, патріотичних, які могли б взяти на себе відповідальність і змінити цю країну. Ахметов допомагає людям. Ахметов? Ну, от він Ахметов... у телеканал «Україна» включаєш. Все новості построєні на тому, що він спасає. Є одна із найбільших причин війни на Сході. І на сьогоднішній день ті підприємства Ахметова, які є на Сході, вони платять податки ДНР, ЛНР. Він сам збагачується і ще платить податки, і так допомагає. І ці податки йдуть на озброєння, на мундирування, на техніку, на зарплату для військових. Знаєте, що саме удивительне? І я вам скажу, сьогодні... Ну, я вже зовсім відкрито сьогодні з вами говорю, що президенту навіть вигідно блокування. Тому що силами блокувальників сьогодні можна знищити тих олігархів, які закріпилися в Донбасі. Президенту вигідно, але він пользується цим речовим? Ну, бачите, сьогодні президент опинився в певному клінчі або цитноті.
розганяти цих хлопців, це спробувати по всій Україні движення. Так. Не розганяти, ситуація заходить далі. А як далі заходить ситуація? За лінію розмежування в Лугандоні, так званому, рівень життя, звичайно, зараз падає, тому що ціни ростуть. Угу. З'явиться безробіття і стануть підприємства чиї перш за все? Ну, олігархов. Звичайно. Хоча я не включаю, може там і його є підприємство, я цього не знаю. Може і його є підприємство, але перш за все це Ахметов, і Курченко там і інші. І таким чином він фактично знищує бізнес олігархів, а знищує він бізнес олігархів, він знищує їхній вплив в Україні. Ви розумієте? Угу. Тому йому фактично вигідно. Я думаю, і суспільству вигідно. Хай люди попробують пожити без України. Хоч декілька місяців відчув, що таке Україна. Без українських продуктів, електроенергії, без українського хліба, сала і так далі. Хай попробують. Вони ж йшли всі на референдум, і багато хто з них вже відкрито з переконань голосували за Росію і кричали «Путін, прийди». Значна кількість патріотів у нас змушена була виїхати. Так, да, багато українських людей там залишилось, але ті, хто є справді українці, які хочуть повернення в Україну, вони потерплять, повірте, вони зараз терплять, вони ще потерплять, вони це говорять. У мене там є друзі, які до мене телефонують з Луганська, кажуть, ми потерплять, тільки робіть що-небудь, щоб цей процес йшов швидше, ми хочемо повернутися. У мене деякі друзі працюють у школі, все на російській мові, поміняли історію. Поміняли літературу. Там вже українську в школах немає нічого. Уніщожається на глазах на корму. Да. Російський руб ходить в обігу і так далі. Ну, по поводу рубля. Я моніторю валютний ринок і в Донецьку маю можливість, ну, не контролювати, а моніторити, смотрю цифри. Російський рубль займає долю чорного ринку. На вчерашний день около 20% російський рубль. Все остальное в гривнах. То есть, подтверждение ваших слов, там є гривна, товара, її очень много, тому, і тому що товарооборот іде з України. Ми їх годуємо, ми їх утримуємо, гривна, розумієте? І це, як правило, йде контрабандним шляхом. Ціни ж то інші, акцизу немає. Оцих всіх митниць там немає, ви розумієте? І через це для багатьох людей ця війна вигідна. Це завжди так було. Для одних це велике горе, а для других це засіб наживання. Це завжди всі віка було. Війна – це вигідна для багатьох справа. Ну, крім народу. К сожалению. І раз ви зачепили тему, знаєте, останнім часом надзвичайно болісно спостерігати. Дуже тяжко, і я вже, знаєте, іноді здивують нерви, які класні молоді хлопці гинуть. Це священника із Лубен, син загинув. Із Гадяцького району хлопчина молоді загинув. У мене через дорогу кладбище, я живу якраз на Боженки. Я часто ходжу до своїх хлопців, друзів, якими був на Майдані. І хожу просто і навіть говорю з ними. Мені стидно перед ними за те, що відбувається. І часто говорю, кажу, пацани, потерпіть, ми все-таки ситуацію виправимо. Розумієте, гинуть найкращі. От я не знаю, таке іноді враження, що ця вигідна війна, що ця війна використати для того, щоб винищити українських патріотів. Тому що український патріот справжній, він не сидітиме зараз вдома з диваном. Він збереться, поїде туди, або на блокпост, або там буде служити. Він не сидить вдома. Його ці українські козацькі коріння просто спонукують до цього. Розумієте, мабуть, якась дьявольська рука це все направляє. Ну, ви розумієте, їхати туди, ви правильно говорите, з однієї сторони, але з іншої сторони, я отлично розумію, що на сьогоднішній момент ЛДНР насчитує порядка 40 тисяч штиков, а українська армія більше 200 тисяч. І ці 200 тисяч – це тільки армія. Плюс поліцейські підрозділення, добровольчі – це віддільно. Ну, ви мені извините, неужели армія не могла би... Я знімаюсь, їду туди, да, йду в армію, все, без вопросов. Но мною государство не хоче воспользоваться для решения этой проблемы. Меня поставят где-то, опять же, в линии размежевания, где-то я буду стоять, и где-то на передке там, или во второй линии, неважно. Но государство не хочет нас использовать. Вы были в армии, вас максимально использовали или нет, как вы скажете? Нет. Смысл?
Вот это самое страшное. Если бы мне на сегодняшний момент сказали: так, мужики, встаем, вы знаете, я и за двое суток решаем вопрос. Я пришел, клянусь вам, я пошел бы. Я пришел добровольцем, у меня было 3 освіти, доктор наук и все-таки досвід управлінського. Ви тогда навели шороха своим поступкам. Скажіть, будь ласка, чого в армії мене не використали, наприклад, не, я не могу понять. За місяць, за два пройти якісь офіцерські курси, стати непоганим тим же замполітом або іншою людиною, наприклад, по заступником там командира роти і так далі. Елементарно. І такі хлопці у мене відділені, всі були з вищою освітою. Навіть деяко було по 2 вищі освіти. Я, мабуть, колись розказував, що 6 чоловік мого зенітного підрозділу, 3 легко спілкуються англійською мовою. Да, таке, чому цих хлопців в свій час не провели з ними розмови і не відібрали на офіцерські звання і не залишили? А знаєте чому? Тому що офіцери поряд з ними виглядали дуже сіро і блекло. Вони іноді боялися навіть заходити до нас там приміщення, там, де ми відпочивали, або в палатку. Тому що вони не могли уникнути в ті дискусії іноді, які ми під час вільного часу розводили між собою. Так як же вони вами руководили? Про мистецтво і так далі. Вони ставили перед нами задачі, а ми їх виконували. Панове генерали, все намного проще. Поставте нормально задачу. Ну что, не будем задерживать вас, знаю точно, что у вас... Вы меня раскрутили на открытость, не знаю, это на грани фола, але по-иншому не можете. Но я не услышал ничего плохого. В принципе, каждую вашу мысль, каждый тезис я поддерживаю, я слышу вас. По поводу языка вы хорошо сказали. Только за. Украинский язык должен быть однозначно единым государственным во всех. І це буде еволюційно. Хай тільки держава буде. Да. Оце сказав вчора Порошенко. Треба, щоб більше було на телебаченні українському. От наші всі жінки, вони, вибачте, поїхали з цих турецьких серіалів. Да? Вони дивляться на українську мову. Який класний переклад. І російськомовні дивляться, і українськомовні. От таким чином і формується українське середовище. А стільки на радіо справді гарних українських пісень з'явилося. Та клас! Наоборот, я сьогодні їхав у маршрутці бути, на комісію, да. Настільки приємно чути. І це нормально, так і тими потихеньку. Театр, все це діло, да. Не треба кричати, не треба гвалтувати. От такими нормальними державними важелями. Патріот не тот, хто кричить і істерить, а тот, хто молча, спокійно робить свою роботу. Спасибо, Петр Васильович, що ви не відказали. Здоров'я всім українцям, здоров'я нашій Україні, сил, побольше таких депутатів, тому що тільки благодаря умним людям, я не орден вам вешу, це просто реалії житті, таких депутатів в Полтавському обласному совєті, к сожалению, не так уже і багато, мало тих людей, які виходять і говорять, вот так. Ну, а я хочу додати, що українська революція, революція гідності ще триває, і поки ми не станемо гідними, поки не буде краще життя і справедливе життя, воно не закінчиться. Тому нам треба бути активними і змінювати світ навколо себе. Всім удачі! Пока-пока! Дякую.